Опрацювали все блоками та за 9 хвилин. У Дніпрі відбулася третя позачергова сесія Дніпровської міської ради Дніпровського району Дніпропетровської області 8-го скликання. Серед важливих пунктів порядку денного було затвердження нової структури виконавчих органів Дніпровської міської ради. Це другий етап оптимізації. Число працівників скоротили на 655 штатних одиниць, що становить 25% від загальної кількості. Тож нині їх 2141. За цим же документом об'єднали адміністрації Індустріального та Самарського районів у лівобережну адміністрацію Дніпровської міської ради. А замість Центрального та Чечелівського районів діятиме Центральна адміністрація міської ради. Окрім того, деякі комунальні підприємства ліквідували та реорганізували. Припинили свою діяльність такі комунальні підприємства, як Земград, Патріот і Методичний центр при Департаменті гуманітарної політики. Дніпротранскомплекс, Дніпродорсервіс, міські причали приєднали до комунального підприємства «Міськавтопарк». У новій структурі міської ради функціонуватимуть підрозділи – департамент по роботі з доходами місцевого бюджету, департамент капітального будівництва та управління з питань самоорганізації населення. Їх створили без збільшення робочих кадрів. Також на позачерговому засіданні затвердили кандидатури на посаду заступників міського голови Дніпра. З питань діяльності виконавчих органів щодо правоохоронної діяльності, діяльності виконавчих органів та з питань діяльності виконавчих органів щодо цифрової трансформації. Та не всі з цим були згодні. Хочу наголосити, що на погоджувальній раді було від фракції «Слуга народу» запропоновано окреме голосування щодо пункту 2.2 щодо заступників міської ради, тому що є питання до окремих заступників. На цьому оптимізація не закінчується. У подальшому її програму розширюватимуть. Також планують дати лад будинкам культури, бібліотекам та спортивним школам.